Ми не очікували на цей бій, ми готувалися до ночі. Противник від нас був досить близько, це було порядка між нами 200 метрів, нас розмежовувала дорога, ми їх навіть час від часу бачили. У нас було там 9 чоловік зосереджено, якби так Господь подбав, що іменно ті люди були в тому місці, які насправді героїчно билися з силами зла до останнього, а Господь за решту все подбав. В тепловізорі було все червоне, і вони наступали з обох боків, так якби ми були крайньою правою позицією, вони з фланга трошки лівіше заходили, і з тилу нам в якусь спину друга частина. Порядка, я точно не помилюся, якщо я скажу, що їх було більше 50. Перехват якоїсь рації, що росіяни доповідали своєму керівництву після цього, що вони розбиті, і 70 чоловік, тільки троє боєздатних, тобто все 200-300. І фактично вони за ніч зібралися. На наступний день ми після цього бою зайшли і, скажімо так, забрали їхні трофеї, їхні шмілі, от їхнє все озброєння, яке тепер буде використано проти них же ж. І це знову ж таки Господь нам показує, наскільки він з нами є. Це ми ні до кого не прийшли на територію, ми захищаємо свою землю, ми родилися на ній, ми українці. Це все по Божій волі. Тільки треба трошки ще терпіння. Перемога за нами, вона дуже, дуже близько.